Друзі, привіт! Хочемо показати супер практичну та двосторонню курточку для дитини від бренду C&A. Вдале поєднання базових кольорів. Зверху у нас вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Маємо ось такі кишеньки прорізні на замочок. І кінець виробу оздоблений еластичною тесьмою. Рукавчики у нас трикотажними манжетиками. Ось так курточка для дитини. Справді дуже крута та практична. Вона зручно розчіпається на замок. Захист у шиї він розчіпається. І дивіться, тепер маємо ось таку внутрішню сторону. І буквально декількома рухами ми отримуємо, можна зробити іншу, але не менш класну та стильну курточку. Ось так вона виглядає. Тут також є кишеньки, ці дірочки відрізаються. Подивіться, яка лаконічна стильна чорна куртка. Вона теплна, має наповнювач силіконом. Справді дуже крута, такий. Ви вкупляєте одну курточку, а отримуєте кошти. Дуже зручна та практична. І можна придбати на нашому сайті Айлав Мамі Комбіна. Вона чудово підійде для щоденних замовних проводинок. І не забувайте перед покупкою заглядати у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми тим часом бажаємо вам вдалого шопінгу на Айлав Мамі.